Мерія заговорить українською. Більше тисячі працівників Одеської міськради та її комунальних підприємств звернулися до департаменту освіти з наміром підвищити рівень знань державної мови. Директор департаменту зазначила, що першими на заняття підуть ті, хто має публічні виступи. Заявок у нас надійшло більш ніж на 1000 осіб, які бажають підвищити свій рівень. Але, звичайно, ми вибрали з них тих людей, які безпосередньо є працівниками органів місцевого самоврядування, є людьми, які працюють з документами, виступають публічно, тобто потребують такої послуги в першу чергу. Головна мета занять – підготувати чиновників до публічних виступів та збільшити їхній словниковий запас. Навчальні групи вже сформовані. У кожному так званому класі буде 30 осіб. План навчального курсу вже затверджено. Усе, що залишається чиновникам – це готуватися до навчання, яке розпочнеться 23 лютого.